повели. Не зупинити її. Гриш. То одне ціле. Гриш. Там. Гриш. Гриш. Нащо ти на макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце. На сон клонить. І опиратися цьому марно. Що за... Перезаряджуся, і тобі кінець! Займаю укриття! Займаю укриття! Хоча б раз посиджу спокійно. Без цієї стрілянини, цих переслідувань та сильних фонтанів.